Михайло Михайлович збігають фактично останні години року, що минає. Як можете оцінити ті події, що були в минулому році? З якими найважливішими питаннями доводилося стикати вам як керівнику районної виконавчої влади? Ну, звичайно, рік 2015, що минає, був непростий. Був досить складний, було багато завдань, але за останні місяці нам вдалося багато чого вирішити, але хотілося б набагато більше. Так, ряд проблем, ряд задач, завдань, які стояли перед нами, ми виконали. Так? Це, зокрема, і те, що в останні місяці нам все ж таки вдалося вибити з державного бюджету близько 7 мільйонів гривень на фінансування соціальних об'єктів. Це, безумовно, є значний поштовх для розвитку нашої інфраструктури, для нашого району. Це, зокрема, фінансування об'єктів будівництва, Боржавський садик. Більше 3 мільйонів все ж таки вдалося нам з державного бюджету залучити. Це більше 1,5 мільйона на будівництво котельні в районній лікарні. Це близько 2 мільйонів гривень залучити з державного бюджету на будівництво Дротинського садика. І першочерговими задачами було, звичайно, розпочати роботи за останні місяці, по максимуму зробити, щоб все ж таки ці об'єкти були в нас на вихідному етапі готовності. Із смітником ми знали, що вона є проблема довгограюча, тобто проблема не одного дня. То ми десь готувалися, готуємося і на подальшому готуємося до вирішення цієї проблеми, вивчення, знаходження шляхів вирішення цієї проблеми, то питання хоспісу нам впало як сніг на голову. Те, що об'єкт на об'єкт потрачені такі великі кошти і він не готовий, то ну, це, звичайно, було для мене особисто було сюрпризом. Те, що ми в новому році не вводимо в експлуатацію об'єкт, те, що ми боргуємо, по суті, з районного бюджету гроші на використання, на виконання своєї функції, те, що Україна, ціла держава, втрачає свій авторитет в рамках польсько-українсько-білоруського партнеру співробітництва. Ну, в першу чергу, в новому році ми обов'язково будемо займатися знаходженням шляхів вирішення проблем сміттєпереробки. Це, я думаю, повинен бути пріоритетний напрямок не лише у мене, а і в депутатського корпусу, і в голови районної ради, всіх голів сіл. Це має бути пріоритетний напрямок. Але окрім тих проєктів, які ми розпочали, хоспіс в тому числі, ми повинні довести його до завершення. Боржавський садик, Дротинський, Дюлянський, ми повинні довести до ладу. А от щодо туберкульозного відділення, то я особисто не прихильник будувати у нас туберкульозне відділення на такого великого масштабу. І я думаю, що повернемося ми до того, що все ж таки те приміщення, яке було забрано від відділу освіти під участь у проєкті будівництва туберкульозного відділення, ми все ж таки повернемо у відділ освіти для будівництва дитячого табору. Безумовно, одне із досягнень 2015 року – це є вибори. Вибори, зміна депутатського складу, оновлення депутатів і, звичайно, зміна голови районної ради, яка також внесла свої корективи в життя району, в життя міста і в цілому в роботу влади на Виноградівщині. Зараз йде співпраця, є консенсус. Кожен ранок ми з головою районної ради, з заступниками сідаємо, обговорюємо за чашкою кави всі питання, які ми повинні вирішити на протязі дня, тижня і так далі, перспективні плани. Де ви будете відзначати Новий рік? Що скажете дружині, своїм дітям і, можливо, і всім виноградівцям, зустрічаючи Новий рік? Звичайно, буду зустрічати Новий рік в колі сім'ї, з дружиною, з дітьми. Звичайно, всі чекаємо Діда Мороза. Так,
Листівки діти понаписували, але я би хотів побажати також усім жителям Виноградівщини, щоб всі побажання на Новий рік, які ви собі задумали, замріяли, запланували, чи написали в листівці на вікно Діду Морозу, щоб вони обов'язково у вас збулися на Новий рік. Я впевнений, що Новий рік повинен бути кращий. Я вам того всім бажаю. Всім бажаю щасливого Нового року, цілого року, а не лише свята. Щасливого Нового 2016 року та веселих свят. І всіх вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком.